Посвідчення УБД в цілому, юридично це взагалі якась макулатура, яка нічого не дає в цілому. Жодних пільг, жодних привілегій, взагалі нічого не дає. Як і статус учасника бойових дій. Жодних пільг, ніхто нічого не може отримати в державних органах влади. Ходять усі і без толку, вони знайдуть тисячу юридичних причин вам відмовити в цілому, бо мають на це право. От, тому що це не передбачено їхніми повноваженнями. Вони вам відпишуть відписку. Ось так вони працюють. Я знаю, як вони працюють в цілому. Тому як вирішити таку подібну проблему, щоб щось комусь виділялося в цілому, пільговий проїзд там і так далі, потрібно звертатися до українських судів іменем України, республіки, і судитися з органами державної влади, з представниками міністерств транспорту, саме транспорту і соціальної політики, чому вони не виділяють кошти на пільговий проїзд в приватному транспорті і не в приватному транспорті. От і все. Ось головна причина конфлікту між людьми. А причина в тому, що ті, які вище знаходяться, увірили в свою безкарність і що їх ніхто не покарає іменем України в цілому у судах. І не розмаже по стінці, як тих дешевих дешевок. От і все. І не переграє. Можна їх переграти і знищити цих дешевок у судах. Але це потрібен час, кошти, гроші і так далі. Кошти на адвокатів, от, нерви і так далі. Якось так, так і живемо. Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Знищимо українську та російську пропаганду. Тут кажуть правду.